влучний постріл – це лише фінальна частина роботи, каже військовослужбовець із позивним «Дід». Справжній професіонал має врахувати особливості ландшафту – відстань до позиції ворога, погоду, час доби. Найважче – перебороти страх. Ну, це саме головне у військового – це перебороти і зробити свою справу. Остальне все учиш, всьому учишся, всьому. Я, можна так сказати, універсальний солдат. Я можу, разве що тільки на танки і на самоліті ще не літаю. Сучасні тепловізори, прилади нічного бачення. На озброєнні у ворога такий арсенал, що залишатися непоміченими снайперам дедалі важче. Тому вони нерідко працюють у парах з піхотними снайперами, які забезпечують прикриття основному стрілку. Прикрити свою пару, коли нужно буде потрібно насипати, щоб вони змогли відійти або зробити постріл. Ну, в таких цілях. Снайпер має бути фізично сильним, морально витривалим, діляться наші воїни. Снайпер потрібен, якщо підрозділ йде на штурм, то снайпер прикриває. Поки підрозділ двигається, чи бачить, хтось там виліз, він його знищує. Також снайпер дуже впливає психологічно. І навіть не задав як спортсменами, стрілками спілкувався, от вони там стріляють краще, ніж ми. Так. Але вони тренуються стріляти, от, скажімо так, в монетку там на кілометр. Ми тренуємося для психічного подавлення противника. Навіть якщо снайпера пуля, якщо він не влучив, і вона прилетіла біля голови, він ж буде розуміти, що наступний вистріл буде його. Наші співрозмовники працювали в найгарячіших місцях фронту, звільняли від окупантів південь України, а зараз боронять східний напрямок. У перемозі не сумніваються і бажають усім українцям такої ж витримки, як у снайперів. Даяна Левченко, Євген Онопрієнко, Олександр Росовський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.